Він знав, що народився для чогось великого. Я відчув, що ще молодим хлопцем, що є в мене покликання до чогось такого духовного. Непростий життєвий шлях довів його до Риму. Я монахом був 16 років. Але у Господа були свої плани. І щось дійсно трапилося в моєму житті. Я от з жахом усвідомив, що я знаходився в Римі, який апостол Петро називає Вавилоном. Його життя кардинально змінило напрям, а Божа воля стала головним показником. Щоб бути високим Господа, я зрозумів, треба опуститись на саму глибину. Про те, що шлях, яким веде Спаситель, завжди вірний, дивіться у програмі «Інша сторона».